Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про підсумки чергової сесії міської ради Дніпра. У нас в гостях секретар міської ради Олександр Санжара. Олександр Санжара, секретар Дніпровської міської ради. Освіта, університет митної справи та фінансів, за фахом юрист. Професійну діяльність починав як помічник адвоката Бориса Філатова. Обирався депутатом міськради Дніпра у 2015 та 2020 роках. Секретар міської ради 7-го та 8-го скликань. Хобі – книги, велоспорт. Олександр Саныч, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перед тим, як поговорити про підсумки тієї сесії, що відбулася сьогодні у нас у Дніпрі, пропоную поговорити про те, власне, про що багато пишуть у соціальних мережах, про що йде дискусія – це житловий масив «Перемога». Пишуть про забудову, я бачив відео на Ютубі, там, де ви виступали, пишуть про фінанси, перерозподіл. Тобто, от для тих, хто не слідкував за розвитком цих подій, зокрема, для тих, хто дивиться нас по телебаченню, що там на житловому масиві «Перемога», тим більше це не чужий для вас масив, як для депутата міської ради. Так, я депутат по Соборному району, я розповім ситуацію з самого початку. Тобто, почалась вона десь в 2019 році, коли Національний комітет спорту інвалідів України запропонував побудувати в районі Грибного каналу свій центр для людей з інвалідністю. І було вказано, що цим центром зможуть користуватися всім. Було надано їм спочатку велику земельну ділянку, близько 8 гектарів, потім вона була зменшена до 1,6 гектарів і почалось попереднє планування. Однак в якийсь момент вони почали здійснювати огороджування території і стало зрозуміло, що саме на цій території почнеться будівництво. Цьому здивувалось досить багато жителів, в тому числі я так само не чекав, що саме в цьому місці щось буде будуватися, думав, що буде десь в Чагарях, там де ніхто не ходить. Був мітинг, я на мітинг підійшов так само, сказав, що ніхто нічого поганого не буде робити, і відповідно одразу після мітингу, буквально там через 4 дні, була вже сесія міської ради, на якій я подавав як депутат своє депутатське звернення, і ми за наслідком розгляду цього депутатського звернення проголосували рішення про заборону будівництва. Тобто на цей час ця ділянка не може бути забудована. По-друге, для того, щоб зняти соціальну напругу, було прийнято рішення про те, що забудовник може здійснювати будь-які дії стосовно там продовження проєктування, продовження будівництва лише після громадських слухань. Якщо таких громадських слухань не відбувається, відповідно, право на забудову в принципі втрачається. Тобто, по-перше, зелена ділянка зараз не може бути забудована, по-друге, в забудовника ще є додаткові зобов'язання по проведенню громадських слухань. Після цього, знову ж таки, є якась певна група осіб, які вважають, що все, що робить міська влада, робить погано. Це рішення було розкритиковано. Знову ж таки, в тому рішенні було зобов'язання знести паркан. Звичайно, в нас є інспекція з питань благоустрою, яка там працює, в якої є досить багато завдань. Паркан не знесли через 10 хвилин після рішення, а знесли трохи пізніше. В цей час всі розповіли, що міська рада все рівно там планує побудувати якийсь торгівельний центр. Знесли паркан. Біля церкви, з іншого боку цієї зеленої зони, з'явилася незаконна огорожа. Ми побачили цю незаконну огорожу, винесли рішення про демонтаж незаконної цієї огорожі. Знову ж таки, було досить багато маніпуляцій про те, що от винесено рішення, ніхто нічого не робить. Я нагадаю, що в нас минулої сесії так само було доручення інспекції з питань благоустрою іншим органам перевірити всю набережну. І, звичайно, що сесійне рішення, воно має вищий пріоритет, ніж рішення виконкому. Вони почали перевіряти набережну, знайшли дуже багато об'єктів, про це я буду окремо розповідати.
Коли змогли доїхати до того паркану і знайти, знову ж таки, це потрібно якісь певні сили, потрібна муніципальна варта, щоб ніхто там не заважав, потрібна техніка, зрізали зазначений паркан. Знову погано. І так погано, все ще не робиш. От всі дії, які робилися там для того, щоб там повністю зробити так, щоб там не було будівництва, не було незаконних парканів, не було там якихось питань, всі дії дуже сильно критикувалися. Міський голова в якийсь момент не витримав і сказав, ну не хочете, не потрібно. Тобто в нас є купа інших проблем і багато інших запитів, ми будемо робити там. Відповідно, зараз просто обговорюються плани стосовно перенесення фінансування на інші моменти. Ми бачимо, що почали продовжувати реконструкцію набережної. Вона зроблена була з першого до третього масиву, зроблена досить непогано. І починали реконструкцію з третього до шостого масиву. Але ну, величезна кількість людей, які казали, що все рівно нам цього не потрібно, або потрібно, але не так, або не так, або так, але не зараз. Ну, розумієте, тобто ситуація була настільки ускладнена і величезні там хвилювання були стосовно того, що от почали щось робити, значить вони так спеціально щось хотіли зробити і вони не зупиняться. Такий голова показав, все, ми зупинились. Більше нічого там робитися не буде. Тобто були мітинги проти забудови. Окей, я так розумію, що тепер вже треба робити мітинги за забудову. Ну, мається на увазі за нормальну реконструкцію. Знову ж таки, Національний комітет спорту інвалідів України зараз шукає інше місце. І навіть якщо він знайде інше місце, все рівно це потрібно... Це в рамках міста? Так, так, в рамках жилмасиву «Перемога». А, навіть так. Ну, все, там має бути спорт для того, щоб можна було веслувати на байдарках. Це паралімпійські учасники. Не знаю, може на Червоному камені чи на паруси? На Червоному камені так само будується центр, але інший. Тому що канал, де можна займатися грибними видами спорту, є лише на шостій перемозі. От, відповідно, вони зараз намагаються знайти якесь інше місце, але все рівно в рішенні чітко прописано, що вони мають пройти громадські слухання. Якщо таких громадських слухань немає, забудови немає, то можна абсолютно спокійно до цього ставитися. Так, а оці кошти, які перенаправлять, говорять про колишній житловий масив Фрунзенський, але я потім читав, що кінцевого рішення ще не прийнято. Який це об'єм коштів? Хоча б не конкретна сума, це десятки мільйонів, це сотні мільйонів. Я думаю, що це десятки мільйонів, які закладалися на подальшу реконструкцію набережної від третього масиву до шостого масиву, тобто від кільця там до кінця цієї набережної прогулянкової. Зараз ще жодних рішень стосовно цього не приймалося, однак вже багато депутатів з інших районів написали свої запити, щоб їм саме їм перенаправили кошти. Потрібно зрозуміти, що міська рада – це фактично 64 особи, і кожна з яких лобіює свій власний район. Ну і відповідно кожен захищає інтереси своїх виборців. І ми захищаємо інтереси своїх виборців. Якщо нашим виборцям не потрібна реконструкція від 3 до 6 масиву, ну відповідно так. Тобто або хтось скаже, нам потрібно, або хтось скаже, що нам не потрібно. Поки набагато сильніше чути тих, хто кажуть, що нам не потрібно. Все. Так, ну добре, тоді подивимося, як це буде. Я так розумію, що кінцеві рішення це будуть прийматися вже в рамках бюджету 2022. Це не буде вже цього року щось робитись, да? Оскільки закінчується бюджетний рік фактично, і як ці кошти спрямувати? Так, я думаю, що ті роботи, які там вже почали робитись, тобто є там якийсь певний етап, цей етап він закінчується і далі вони не продовжуються. Так, Олександр Саныч, давайте поговоримо тоді про день сьогоднішній, власне, про ту сесію, яка відбулася. Пройшло все так дуже спокійно, жодних дискусій, жодних заяв фракцій, ну, окрім тієї такої незвичної частини, як нагородження відповідними відзнаками двох почесних громадян. І я помітив, що не було таких знакових депутатів, з якими завжди відбуваються якісь конфлікти, якісь дискусії, зокрема, у міського голови. От, власне, відома позиція Бориса Філатова стосовно вакцинації працівників міської ради. Чи мають змогу депутати приходити в міську раду на комісії, в сесійну залу, якщо вони не вакциновані? Давайте зрозуміємо, що міський голова може обмежувати в приході на роботу людей, які в нас працюють.
То у нас є розпорядження, яке там доведено через відділи кадрів стосовно того, що кожен працівник, приходячи на роботу, він або має бути вакцинований, або має показати тест на ПЛР. А депутати, вони не є працівниками Ради, це є волонтери, фактично, тобто люди, які приходять і здійснюють цю діяльність на громадських засадах. Єдиний депутат, який є працівником Ради, це є секретар Ради за посадою, тобто я. Відповідно, я вакцинований, всіх інших депутатів ми не можемо. Ні, є там ще кілька депутатів, які є працівниками Ради, здається. Ні, мається на увазі, ну, тобто нікому не можна заборонити десь працювати, так, зрозуміло. Тобто це може бути… А, все, зрозумів. Так. Депутат може працювати там на приватній фірмі, в державних органах, наприклад, там десь в облдержадміністрації, в міській раді, тобто ніхто не обмежує в цьому. Але ми кажемо про те, що якщо депутат, як депутат, приходить до міської ради, йому не можуть обмежити його в праві на прийняття участі в засіданнях міської ради, в роботі комісії. І коли ви кажете, що дуже спокійно пройшло, так, бо всі рішення готуються дуже-дуже набагато раніше, ніж ця сесія проходить, ці рішення вичитуються декілька разів, обговорюються, є спори, є різні там дискусії, хтось каже, що це рішення взагалі не потрібно голосувати, його взагалі знімають з порядку денного. Ну, тобто є дуже велика робота до сесії, і на сесії це фактично вже завершення цієї роботи. Так, ну я просто звернув увагу, що навіть виступів від депутатів, від фракції не було, чи подання якихось в блоку різному те, що робиться. Власне, ну цікава така сесія, спокійна була. Стосовно конкретних рішень, пропоную поговорити. От, зокрема, ухвалено стратегію розвитку Дніпра до 2030 року, фактично на десятиліття вперед. Я так розумію, активно це лобіювало, активно над цим працювало агентство розвитку Дніпра, відповідне комунальне підприємство міська ради. От що це за документ такий? Ну, в першу чергу, це певний формальний документ, який має бути, який показує, в якому напрямку рухається місто, що ми маємо розвивати, на що ми маємо звертати увагу, для того, щоб розуміли і наші містяни, для того, щоб розуміли інвестори, для того, щоб всі розуміли. Це величезний документ. Там, ну, взагалі написано там за все хороше проти всього поганого, але все рівно це дає певні напрямки тієї роботи, яка буде здійснюватись. Ну, основний напрямок – це комфортне місто, це місто для людей, для того, щоб було в ньому зручно і комфортно знаходитися. Так, ну, власне, от чи є розуміння того, скажімо, що от за цю стратегію, за цей документ депутати проголосували, що він буде виконаний по конкретних пунктах. Оскільки, ну, от я скажу стосовно того ж агентства розвитку Дніпра, коли воно тільки з'явилось, це, здається, 15-16 рік, було досить багато ініціатив з результатом. Через кілька років, ну, ми бачили, що там не всі виконання. Можна згадати, скажімо, індустріальні парки, зараз це ідея відновлюється, але тим не менше, от був такий проект і таке інше. От ця стратегія прийнята, да? І по результатах вона є розуміння, що вона буде виконана, чи це все-таки, як ви сказали, такий документ просто необхідно, щоб він був? Давайте про індустріальний парк. Індустріальний парк – це реально працюючий проект, щоб ви розуміли. Тобто нам передали величезний шматок землі, на якому можливо розміщувати виробництво, на якому можливо розміщувати робоче підприємство, створювати робочі місця. Він не може запрацювати там за одну секунду. Там потрібні комунікації, там потрібні, ну, умовно, якісь умови для того, щоб там можна було розпочинати роботу. Потрібна величезна робота стосовно того, щоб пройти всі необхідні етапи, які потрібні для створення саме індустріального парку, для залучення інвесторів. Але якраз інвестори цікавляться цим питанням, і ми на всіх зустрічах розповідаємо про наш індустріальний парк, і, наскільки мені відомо, там робота в цьому напрямку якраз іде. Тобто є межі індустріального парку, є конкурс на управителя індустріального парку і так далі, і так далі. Тобто певні процедурні рішення там якраз приймаються. Коли ми кажемо про стратегію… Олександр Саныч, давайте для глядачів скажемо, що це ділянка на лівому березі біля заводу «Інтерпайп». Так, так. Це «Інтерпайп» відмовився від своєї землі, але ділянка досить цікава, оскільки вона знаходиться поряд з дорогою, недалеко від центру.
Поряд знаходяться комунікації, це колишня промислова зона колишнього заводу. От, і відповідно, ну, ми сподіваємося, що там інвестори будуть і там будуть створюватися виробництва. Коли ми кажемо про стратегію, ну, стратегія вона описує загальний напрямок, загальний бачення. Вектор руху та загальне бачення. Щоб всі розуміли, які є бачення в місті. Тобто там, ну, як такої конкретики немає. Там є загальний рух в певному напрямку, і це абсолютно нормально. Тобто це наші плани, ніби ми маленькі, а ми там думаємо, от ми виростемо, там, намагаємось поступити в інститут і все-все-все, і що для цього потрібно робити? Та? Добре вчитися там, сьогодні. Так само стратегія міста Дніпра там, до 30-го року. Треба щось робити для того, щоб досягати певних результатів. Нам плохо тот солдат, який не хоче стати генералом так. В такому напрямку. Інша програма, що була ухвалена власне цієї сесії, сьогоднішній день, це програма національного патріотичного виховання для молоді. От що це за документ? На 22-26 роки, тобто на наступні 4 роки? В даному випадку ми кажемо про просто програму фінансування. Всі програми, які приймаються в другому розділі, це програми, які дозволяють фінансувати. Національне патріотичне виховання – це гуртки, позакласна робота, діяльність всіх ну, умовно, наших тренерів, які займаються з дітьми і так далі, і так далі. Тобто, наприклад, спортивний клуб «Штурм», він так само в рамках цієї програми. Тобто, це в першу чергу питання грошей? Так, це в першу чергу питання фінансування певних заходів в рамках цієї національно-патріотичної програми. І там досить багато учасників цієї програми, які отримують бюджетне фінансування. Олександр Саныч, от я дещо повторюся, але тим не менше, щоб закрити це питання, от ухвалюється програма, скажімо, от та чи інша, там національно-патріотичне виховання та будь-яка, на кілька років вперед, чи стратегія розвитку до 30-го року. Там розписано по пунктах. Ну, якщо ми говоримо про конкретну програму і конкретне фінансування, що таке фінансування на такий рік, те має бути зроблено. От, ну весь комплекс. Приходить, скажімо, той ж 26-й рік, потрібно звітувати, от, і за неї звітують, скажімо. І якісь пункти не були виконані повністю, чи якісь не були дофінансовані, чи якісь виключені, чи щось таке. От, за вашою практикою, за вашим досвідом роботи, вже не такий малий досвід у самому міській раді, от, чи є якісь, скажімо, санкції стосовно тих чиновників, які, власне, мали відповідати за ту чи іншу сферу, ту чи іншу програму? Звичайно. Тобто кожен чиновник, він працює на територіальну громаду. Персональну політичну відповідальність за всю роботу несе міський голова. І саме міський голова дивиться, чи нормально цей чиновник працює, чи не потрібно його замінити, чи виконуються ті програми, чи виконуються ті завдання, які ставляться перед міською радою, територіальною громадою. Так? Тобто територіальна громада дає свій запит. Нам потрібні там якісь там розваги. Чи нам не цікаво гуляти просто по набережній, нам потрібно, щоб там було щось цікаве. І там, відповідно, проходять якісь там фестивалі, там проходять якісь заходи, там можна навчитись танцювати сальсу, танцювати бачату, хтось грає на музичних інструментах, когось вчать грати на музичних інструментах. Ну і, відповідно, наше життя наповнюється якимось змістом. Тому що там ще 5-6 років тому я виходив на набережну, там взагалі нічого не відбувалось. Можна було єдине там ходити туди-сюди і купувати там гарячу кукурузу. Все. А зараз літом на набережні, ну, дійсно цікаво. І це нормальна практика, як це робиться в європейських містах. Тобто, коли ти приходиш в центр, там ти завжди знайдеш чим себе зайняти. Тобто є запит, є відповідь. І це, умовно, маленький приклад того, що відбувається. Міський голова, його заступники, керівники виконавчих органів, вони дивляться по своїм напрямкам роботи, що потрібно зробити. Тобто фактично мерія – це певна сервісна функція, а це обслуговування, це відповідь на ті запити, які дає нам територіальна громада. Ми так само члени територіальної громади, ми так само там тим всім і користуємось. Так? Тобто ми їдемо до того ж ЦНАПу, який новий відремонтований, де є електронна черга.
Йдемо на ту саму набережну, відвідуємо якісь програми культурної столиці, ходимо по відремонтованим дорогам. Ну, тобто кожен напрямок має якісь свої певні результати. Звичайно, є якісь програми чи є якісь менеджери, які не можуть там достатньо там себе проявити, ну, але завдання, напевно, керівництва міської ради – звертати на це увагу і міняти на більш нормальних, на більш працьовитих менеджерів. Олександр Саныч, традиційним було питання цієї сесії, власне, це четвертий розділ, і питання, наскільки я пам'ятаю, саме ваше, це зміна кількісного складу міської ради. От конкретно по сьогоднішньому дню, там на двічі, на три штатні одиниці було збільшено, але я хотів дещо не про це спитати, от ми у цій студії досить давно з вами не бачились, здається, чи минулої, чи позаминулої сесії, на більш ніж 100, чи на 100 одиниць було скорочено саме районні адміністрації, які з 20-го року є при міській раді. От таке масове скорочення працівників, чиновників саме районних адміністрацій, які є в структурі міської ради. Чим це було викликано? Ну, треба зрозуміти, що там планувалось виділити районні ради, районні виконкоми в адміністрації, як виконавчі органи. Вони були виділені, було проаналізовано їх якість роботи, було зрозуміло, що такі завдання, які ставляться перед районними адміністраціями, можливо виконувати меншою кількістю, відповідно скорочено, тому що кожен працівник – це в будь-якому разі навантаження на наш місцевий бюджет. Тобто завдання міської ради – виконувати максимально ефективно виконувати певні свої функції за рахунок мінімальної кількості людей. На жаль, нам постійно доводиться розширюватись за рахунок того, що нам додають певні функції. Тобто от з 15-го року, так, коли в нас була перша каденція, ми обрали, нам додали функцію архітектурно-будівельного контролю, функцію реєстрації нерухомості, реєстрації бізнесу, функцію охорони праці, функцію контролю за паркуванням, функцію визначення там схеми дорожнього руху. І таких функцій, ну, можна сказати, що нам передано було там кілька десятків. Це все процес так званої децентралізації. Тобто передаються функції, на гроші на це не передаються, тому що держава просто починає менше тратити. Ми, відповідно, ну, маємо реалізовувати цю функцію. От в цьому році ми зараз ведемо проєкт, нам передали функцію ЗАГСів і, відповідно, ну, РАКСів українською мовою, тобто реєстрація актів громадського стану. Так. І, відповідно, зараз ми вже в своєму підприємстві займаємось тим, що і там реєструються там шлюби за 24 години, так звана адміністративна послуга. І скоро вже будуть вже відкриті відповідні нормальні відділи, де місто буде реєструвати там шлюби, реєструвати в тому числі акти громадського стану, там не такі веселі, як шлюби, там смерть, там інші. От. Це з наступного року, я вибачаюся? Ні, ми вже в цьому році. Вже почали. Та вже на презентації шлюбу за 24 години, коли він був зареєстрований, я вже був присутній, я там просто як перше був присутній, як представник міської ради, подарував там букет молодим, ну так, поздоровили. Олександр Саныч, от ще одне питання, яке ви підняли сьогодні на сесії міської ради, це питання перевірок окремих об'єктів будівництва на набережній. Це було рішення прийнято минулої сесії. От були заслухані відповідні звіти про відповідні проміжні результати. От які проміжні результати, власне? А проміжні результати такі. Тобто є досить багато об'єктів, які знаходяться на набережній. Частина цих об'єктів має право власності, частина не має. Частина має земельну ділянку у відводі, частина не має. Та? Тобто якщо немає землі, не може бути там паркан, наприклад, стояти. А відповідно, за наслідками цих перевірок вже там кілька парканів, кілька таких споруд, які не мають права власності, вже були знесені. І робота продовжується. Теж ті об'єкти, які мають право власності, відповідно, ми віддаємо нашому юридичному департаменту. Юридичний департамент відпрацьовує. Чи можливо скасувати державну реєстрацію права власності, чи вона була здійснена законно після введення в експлуатацію і так далі, і так далі.
Ми наголосили на тому, що там, наприклад, був один випадок, прийшли, перевірили, немає прав власності. Через три дні в реєстрі якийсь там лівий реєстратор вніс. Знову ж таки, з таким будемо боротися і одразу всіх попереджаємо, що не потрібно такого робити, тому що ми все рівно бачимо останній реєстраційний запис, від нього все повертаємо назад і по результату це знесення. В міста зараз приблизно, якщо казати в десятках, то кілька десятків судів по знесенню об'єктів. І частина з цих десятків судів – це саме об'єкти по набережній. І, звичайно, робота дуже сильно активізувалася після цього нашого рішення про перевірку набережних. Зараз дуже активно здійснюють і перевірки, і активно звертаємось до судів для того, щоб скасовувати те право власності, яке є. Олександр Саныч, буквально 2-3 хвилини у нас лишається. Я хочу вас питати про майбутнє, про те, що буде вже у грудні місяці, тобто наступна бюджетна сесія. Тобто це така не чергова чи чергова, я не знаю, як правильно сказати, але ну, бюджетна вона традиційно називається. І намічена вона на 8 грудня. Власне, чи є розуміння на сьогодні, яким це буде кошторис порівняно із цим роком? Це буде більше за доходами, за видатками? От, на що буде спрямовано, тобто цей процес вже йде по суті? В нас в грудні буде дві сесії. Традиційно на першій грудневій сесії ми приймаємо бюджет на наступний рік, а і традиційно на останній грудневій сесії ми приймаємо бюджетне рішення стосовно бюджетних коштів поточного року. І зрозуміло так, що бюджет наступного року буде трохи більшим. Він пройшов вже громадське обговорення, воно проходило в Зумі, але кожен міг записатися, було повідомлення, були навіть люди, які записувались, ставили. Тобто звичайний мешканець? Чи так, звичайно, так. Ну, це ж основне завдання, щоб звичайні мешканці могли приймати участь, а зважаючи на те, що в нас червона зона, то так обговорення бюджету здійснювалося засобами електронного зв'язку. Але було посилання, на це посилання заходиш, приєднуєшся до загального чату, в загальному чаті можна писати, можна там підняти руку, можна попросити слово, можна поставити запитання. Ну, тобто абсолютно нормальна процедура. Ми вже в 21 столітті. Так, Олександр Саныч, буквально трохи по конкретиці. Да, ви сказали, що буде він, скоріш за все, трохи більшим, ніж цей бюджет. От ми пам'ятаємо, що позаминулого, точніше, минулого року він був 15 мільярдів, цього року близько 12 мільярдів, ну, я плюс-мінус називаю. Так. Який порядок цифр і, от, можливо, якісь статті бюджету плануються додатково профінансувати там ЖКХ чи культуру, чи щось? Я б не став взагалі щось називати, тобто простіше піти на сайт, подивитися, але дуже сильно залежить це від того, який бюджет буде загальнонаціональний, бюджет України. Тому що там ті субвенції, які нам направляються, ну там може бути розбіг величезну суму. Якщо зараз щось сказати і накаркати, ну було б не дуже правильно. Тому саме в грудні ми проводимо бюджетну сесію. Після того, як приймається загальнонаціональний бюджет, ми бачимо, які є субвенції. Звичайно, йде дуже сильна боротьба. От як кожен депутат в міській раді, він на свій район намагається витягнути гроші, так само кожне місто намагається взаємодіяти з центральною владою, отримувати якісь певні субвенції на якісь певні завдання. Тому ми подивимося, яким чином це буде реалізовано і будемо сподіватися на краще. Ну, я так думаю, що проблем, власне, з голосуванням, скоріш за все, не буде, оскільки є стала більшість у нас, і це все буде проголосовано саме 8 грудня. Ну, я сподіваюся, що все буде. Ми, звичайно, там орієнтуємо наших депутатів. Є люди, і, звичайно, до 8 грудня буде величезна робота в міській раді стосовно того, щоб обговорити. Ще дискусія йде. На жаль, у нас час закінчується. Олександр Саныч, я дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з секретарем Дніпровської міської ради Олександром Санжарою. На все добре.